Миколаївська філармонія на останньому виступі цього сезону знов здивувала глядачів новинками. Виконання джазових стандартів з відомих кінострічок поєднали з танцями та дивакуватим музичним інструментом. В театральному дворику російського театру Миколаївська обласна філармонія та її шанувальники відзначили закриття 79-го концертного сезону. Сьогодні будуть солісти, у нас і солісти-вокалісти, солісти-інструменталісти. Одним із примечательних явлений сьогоднішнього концерту є те, що буде звучати вібрафон. Це доволі рідкий інструмент у нас в місті. За 25 лет моей жизни в Николаеве я не попадал на концерты, где сольно звучал вибрафон. И, ну, собственно, это инструмент, который в основном участвует в джазовых оркестрах. Провести музичний сезон та послухати джаз прийшло чимало городян. Артисти запевняють, що публіка позитивно реагує на нові рішення в концертних програмах. Я хожу постоянно на все концерты, которые у них в среду в театральном сферике. Каждый концерт по-своему хорош. Классика. Вообще я сторонник классики. А сегодня будет вообще необычный джаз. Впродовж майже 30 років Миколаївська обласна філармонія кочує по різним приміщенням, не маючи свого. Наразі музиканти знов змінюють місце дислокації. В даний момент у нас заключен договор оренди з ДК «Строителей». И нам выделяют помещение для размещения артистического состава. А рядом в офисном помещении по адресу улица Рабочая, 2А, выделяют помещение на 4, 5 и 8 этажах для размещения администрации, бухгалтерии, то есть всего остального состава филармонии. Тож вже у вересні філармонія почне знов здивовувати глядачів. 80-й ювілейний концертний сезон у новому приміщенні обіцяє бути цікавішим. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.